Криворізький залізнорудний комбінат заявив про вимушену зупинку виробництва. Мовляв, страйк шахтарів блокує виробничі потужності підприємства. За словами адміністрації залізнорудного комбінату, досягти компромісу із страйкарями не вдалося через начебто свідомо нездійснені вимоги. Виправдовуються, людям пропонували різні варіанти підвищення зарплати та підписання меморандуму, але протестувальники на них не погодились. Наразі під землею залишилось 114 гірників з 4 шахт Кривбасу. Семеро працівників були вимушені піднятися на поверхню через погіршення стану здоров'я.